Мої вітання, ви дивитесь АТВ. Знову в проєкті «Влада Сумча» нам сумський міський голова Олександр Лисенко. Олександр Миколаївич, ми знову раді спілкуватися з вами про те, що сьогодні робить міська влада на користь сумчан. І почнемо традиційно з теми, яка не втрачає своєї актуальності. Уряд подовжив карантин в країні до 31 липня. Яка ситуація у нас в місті? Чи є в нас засади до того, щоб, скажімо, повертати більш жорсткі карантинні заходи, чи залишатися от на рівні тих обмежень, які маємо сьогодні? Ну, я знову хочу сказати, що у нас ситуація не гірша, ніж в інших областях, а можу сказати, що вона набагато краща, ніж в інших містах, обласних центрах і в інших областях. І це, я думаю, все ж таки спільні зусилля сьогодні не тільки влади і структурних підрозділів державних органів і місцевої влади, а це також спільні зусилля всіх громадян, всіх наших містян, те, що ми вчасно зрозуміли, вчасно почали обмежувальні заходи і з порозумінням мешканці поставилися до жорстких мір, жорстких заходів, які ми вчиняли протягом цих 3 місяців. На даний час у нас по захворюванням показник 67. На 67 хворих за минулі сутки у нас випадків немає. Це добре, треба тримати таку ж позицію. Друзі, не забувайте про це, не забувайте носити з собою дезінфектор, не забувайте про маски, не забувайте про те, що треба вчасно і часто мити руки, тому що сьогодні гігієна – це один із способів все ж таки не захистити себе і не захворіти на цю хворобу. Бути всім треба пильними і уважним. Я ще раз до цього закликаю. Це вже якби не просто там якісь вже забобони, друзі, а це те, що треба пам'ятати і знати кожен день. Пом'якшень поки що більше ніяких не буде. І жорстких не буде. Тобто у нас садочки працюють в чергових групах, у нас транспорт по тим обмеженням, які були раніше, по кількості сидінь, без масок в транспорті не можна, тобто ми залишаємося на цьому рівні. Я думаю, нам треба зберегти наш порядок роботи в такому ж режимі, тому що він, на нашу думку, зараз така золота середина, можу сказати. Ми говорили минулого разу про те, що саме карантинні заходи, вони вплинули на ефективність роботи багатьох підприємств, тому що люди просто, підприємці простоювали, підприємства були закриті, там скорочений режим роботи був. І саме коронавірус завадив розпочати будівництво 3-ї черги полігону у Великому Бобрику. Яка там нині ситуація на об'єкті? Чи, все ж таки, чи будуть розпочаті ці роботи? Тому що всі знають і багато про це говорять, що ситуація критична. Ну, я вам так скажу, епідемія сьогодні вносить корективи в усі сфери нашої діяльності. Десь щось зупинили, десь щось не робимо, десь відповідні підприємства не працюють. І те, що сьогодні зміни до чинного законодавства були внесені в минулому році про те, що обов'язково повинно бути ОВД при виконанні робіт, при проєктуванні робіт, це, в принципі, нам трошки відтерміновує початок будівництва 3-ї черги полігону, тобто 2-ї черги, але 3-ї карти. Що на даний час відбувається? Я хотів би якби припинити всі там політичні інсинуації, тому що, знаєте, от сьогодні такий час, що коронавірус, він обмежує нашу діяльність. І користуватися цим можуть тільки, люди, які, я так м'яко скажу, не є патріотами свого міста. Тобто безвідповідальні люди, які хочуть використати ці проблеми суспільства на свою користь. Люди з порозумінням ставляться, всі інші мешканці, пересічні громадяни, з порозумінням, тому що вони знають, якщо сьогодні є проблема в міській раді, то повинні її разом вирішувати депутати, разом виконавчий комітет, а не шукати, і громада повинна допомагати, а не шукати сьогодні, як і далі цькувати або перешкоджати діяльності якомусь напрямку нашої з вами в сфері обслуговування і надання відповідних послуг. Тому по полігону дуже добре, що на минулому тижні був прийнятий законопроект про те, що вже організація впливу на довкіллю, тобто ОВД, розробляється за відповідною пришвидшеною процедурою.
Тобто це для нас дуже, дуже важливо, тому що тепер ми зможемо швидше це зробити і швидше почати роботи. Тому що у нас проєкт є, земля виділена, земля оформлена, кошти виділені. Ми тільки чекаємо сьогодні експертиза, і ми ОВД експертиза, і ми почали працювати. Я думаю, що нам вдасться це зробити, розпочати роботи в цьому році, але у всіх питання, чи буде проблема з вивезенням сміття. Ну, друзі, ви знаєте, що проблему можна створити. Але ще раз я хочу сказати, що цього не раджу нікому не робити. Тому що ми скажемо правду, ми скажемо, хто цьому заважає. У нас є сьогодні повне порозуміння з державними структурами, і слава Богу, що на державному рівні сьогодні є порозуміння, що є сертифікований полігон, є проєкт, є бажання, є ініціатива міської ради, є рішення, є проєктна документація. Нам треба тільки допомогти, і ми починаємо. Реконструкцію зараз ми зробимо існуючий полігон для того, щоб він у нас ще нам слугував до наступного року. І починаємо вже будувати третю карту. У нас є ще одна ідея, і зараз ми там над нею працюємо. Це четверта карта. Це найбільш економічний все ж таки проєкт. От. Але я думаю, що він може бути в третій черзі, ця четверта карта. І я думаю, що це дасть можливість десь на 25 років подовжити термін полігону. Але ми кажемо про те, що дасть можливість, але про будівництво нового сміттєвого заводу ми наш проєкт не зупиняємо. І я хочу сказати, що мене вже особисто запросили, якщо раніше їздив мій заступник з депутатами, з нашими з фахівцями, хто має досвід в будівництві заводів, просто не сміттєвих заводів, а заводів. Вони делегацію їздили вже в Чехію, вони дивилися. Зараз мене вже запросили. Продовжуючи тему вивозу сміття, от нещодавно в Сумах відбувся новий конкурс, да, серед перевізників, серед тих, хто надає такі послуги з вивозу твердих побутових відходів. А дещо перерозподілився цей сміттєвий ринок, і на сьогоднішній день дуже цікавить ставлення влади до того, ну, як поводить себе компанія, яка раніше обслуговувала більшу територію, я маю на увазі Амусон, да? То, що вони там руйнують сміттєві майданчики, покриття. Це такий знак протесту, чи в принципі, чи будете ви спокійно за цим спостерігати, чи будуть вони працювати на цьому ринку, от якщо таке ставлення є до роботи? Ви знаєте, давайте іздаліка ще зайду. Що таке влада? Це повноваження відповідної кількості людей, структур, підрозділів, які надала їм громада. Тобто прості люди отримали повноваження і працюють, так? Вони отримують за це кошти. Як прості люди зараз думають про те, що робить сьогодні Амусон? Я просто думаю, що люди погані слова кажуть, коли бачать, що коли компанія надавала послугу, а потім не визнана, вона визнана сьогодні переможцем на 54% території нашого міста. Інша компанія на 46%. Раніше була там 70, там 30, чи 75 на 25. Да? Ну, визначалися ж по лотах, визначались члени комісії, визначався виконком і визначалися депутати Сумської міської ради. Скажіть, будь ласка, отакі три етапи пройти. Хто в комісію входить? Громадські організації, житлово-комунальні організації, управителі, представники виконавчого комітету, ну, в принципі, і депутати. Такий конгломерат, такий величезне представництво, да? Велику кількість людей представляють і різні напрямки діяльності. І коли вони голосують, зрозуміло, коли далі виконком, зрозуміло, коли сесія затверджує, зрозуміло. І коли хтось не погоджується, ну мені не зрозуміло. Я не член конкурсної комісії. Я тільки голосував під час виконавчого комітету. Я голосував на сесії. Розподіл відбувся 54-46. Рішення прийнято. Чого ще кому не вистачає? Ми можемо провести ще раз конкурс на ті 54%, якщо хтось це не задовольняє. Якщо хтось хоче відмовитися, відмовтеся, ми ще один конкурс проведемо. Повірте мені, ми нікому не винні, окрім наших містян. Не подобається, йдіть в суд. Але для того, щоб за вас голосували, оці всі три інстанції, треба 5 років, день в день, наполегливо працювати, а не півроку після конкурсу і півроку до конкурсу. Це не працює. Якщо у когось пам'ять коротка, то у нас довга. Ми пам'ятаємо, що відбувалося. Зараз отримали, і в принципі, ми чесно провели конкурс. І сьогодні, отримавши договір, один з перевізників знімає майданчики,
знімає покриття бетонне. Ну, це просто це кощунство. Ну, розмову якусь мали з ними, тобто якісь результати? Розмова буде коротка, розмова буде коротка. Ну, знаєте, я думаю, що ми ввели перемовини, казали цього не робити. Вони там з'ясовують між собою обставини. Я думаю, що той, хто сьогодні не поважає наше місто, а не маючи ніяких документів на майданчики, у них особисто на власність, на право власність, здійснювати якісь роботи в нашому місті демонтажні, хочете щось будувати – будуйте. Ми будемо тільки вам за це дякувати. А те, що ви робите демонтаж, і після цього залишайте безлад, я думаю, ми з цим не погодимося. І в нас будуть, нами будуть відповідні дії зроблені. Ми випишемо обов'язково штрафи, ми це випишемо відповідні протоколи. І я вже думаю, що у них вже є відповідні зауваження після того по майбутньому конкурсу. Це проти громади міста. Громада цього не забуде. Ми почали розмову саме з теми коронавірусу, і ми не один раз при зустрічах говорили. Ви розповідали про те, скільки зроблено сьогодні в закладах охорони здоров'я саме для того, щоб створити умови, належні умови для лікування, для роботи лікарів. І все ж таки, чи є зафіксована, скажімо так, от сума зафіксовані дії, що вже зроблено сьогодні по нашим лікарням міським? І які плани? Тобто, що залишилося ще зробити, аби наші лікарні стали європейськими? По-перше, я хочу сказати, що медицина для нас на першому місці. Я думаю, що всі ми зрозуміли, і, до речі, багато людей, які лікувалися за кордоном, вони зрозуміли, що треба звертати увагу на нашу медицину. В кожному місті повинна бути нормальні медичні послуги. Ми вже 5 років. Більше 5 років працюємо над тим, щоб медична реформа починалася на місцевому рівні. Ми ремонтуємо лікарні, ми закуповуємо відповідне обладнання, ми створюємо нормальні умови лікування і нормальні умови для пацієнтів. В першій лікарні залишилася тільки фізіотерапія. Треба її зробити. В дитячій лікарні залишилася хірургія. Треба її зробити. Зараз там йдуть ремонтні роботи. Це тільки по одному відділенню залишилося. Проєкти утеплення вже є. В цьому році будуть виконані проєкти утеплення центральних корпусів. В четвертій лікарні йде ремонт центрального корпусу. На половину вже повні роботи виконані. Залишилася десь ще одна друга по ремонту. Кошти на це виділені. Це більше 8 мільйонів. І я думаю, в цьому році, я точно скажу, в цьому році ремонтні роботи будуть закінчені в центральному корпусі лікарні. Терапевтичне відремонтовано. Що стосується інших лікарень? В п'ятій лікарні у нас також всі відділення сьогодні в ремонтній стадії. Ми хочемо також завершити і облаштування території навколо. По обладнанню, все, що ми запланували в цьому році, ми йдемо по тендерам, а ті можливості по ШВЛам, по кисневим концентраторам, по іншому обладнанню, яке підпадає під можливості закупити по коронавірусній складовій, тобто ми їх також вже запланували і будемо відповідні роботи, вірніше, закупівлі робити. Це десь більше 20 мільйонів. Сьогодні відбулася робоча нарада щодо реконструкції дитячого парку «Казка». Які плани по цьому об'єкту? На минулому тижні ви сказали, що наш міський парк Кожедуба, він залишиться зеленою зоною, так, для сумчан. А що буде в дитячому парку? Знаєте, я хочу, щоб ми розглядали наш центральний і дитячий парк як можливість також для вкладення інвестицій. Ми обов'язково зробимо, наприклад, в нашому парку ми зробимо доріжки, зробимо тротуари, зробимо лавочки, зробимо освітлення. І далі винесемо на обговорення, що люди б хотіли бачити в центральному парку. Я хотів би, щоб центральний парк був збережений зеленою зоною в центральній частині нашого міста. Це 54 гектари зелених насаджень. І я думаю, що кожен хоче його зберегти, таким він є. Але можуть різні бути пропозиції по все ж таки збільшенню кількості атракціонів в центральному парку. Це можливо. І ми будемо розглядати пропозиції інвесторів. Що стосується дитячого парку, дійсно, сьогодні я провів нараду. Я сьогодні побачив ту концепцію, яку мені запропонували. Ну, її запропонували не мені, мені запропонували тільки для огляду і розгляду. А все ж таки обговорення, я думаю, я сьогодні чітко сказав архітекторам, сьогодні своїм підлеглим, профільному заступнику, що, друзі, ви ж не хочете, щоб це була остаточна вже інстанція і остаточне вирішення, тому що, на мою думку, треба зберегти таким, як він був, як хотіли його бачити в минулому, тому що
це тенденція непогана. Все-таки чарівні замки на території і фортеці на території дитячого парку. Може бути якась нова ідея, можливо, але треба обговорити це все з людьми, з батьками наших дітей, з молоддю, з фахівцями. І я думаю, що мінімум – це містобудівна рада, а максимум – це громадські обговорення. Ну, як, наприклад, театральна площа. Якщо ми кажемо, що ми зберігаємо так, як це все було, тому що люди думали, люди цим жили, люди зараз хочуть бачити там фонтани, хочуть лавочки бачити, хочуть бачити клумби, хочуть бачити дерева і зелену траву, і я думаю, це правильно. Там не магазини і не ресторани на території театральної площі. Я хочу, щоб і в дитячих парку, і в нашому міському парку не було торгівельних великих центрів, або якихось там розважальних, незрозумілих центрів. Якщо це дитячі, то можливо, але треба все ж таки все обговорити з людьми. Сьогодні я побачив, що бачення у архітекторів є, що вже старт якийсь є. Я думаю, що ми повинні концепцію прийняти в цьому році для того, щоб далі рухатись. Тому що окремі локації ми розвиваємо, але це треба все об'єднати. Об'єднати в єдиний гарний проєкт. Тому що там, де колишня естрада була, треба, щоб була спортивна зона. Треба, щоб там було футбольне поле, баскетбольне, волейбольне. І діти, щоб там грали. Ми вам дякуємо сьогодні за ваші відповіді. Нашим глядачам нагадаємо, що в проєкті «Влада Сумчана» ми спілкувалися з сумським міським головою Олександром Лисенком. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.